Стильні та затишні. Учні Апостолівського ліцею номер 3 розпочали новий навчальний рік в осучаснених класах. До нового навчального року підрядники завершили реконструкцію найстарішого корпусу. Нині на фініші благоустрій шкільного подвір'я. Апостолівський ліцей має 3 навчальні корпуси. Найстаршому цьогоріч виповнюється 90 років. Капітального ремонту він не бачив десятиліттями. До 1 вересня його модернізували. Там розмістилися учительська, різнокольорові класи, бібліотека, малий спортзал та їдальня. А в коридорах облаштували питні фонтанчики. В порівнянні з тим, яка у нас була школа і якою ми її бачимо зараз, це дійсно відповідає ця школа вимогам сучасного часу. Оновлений заклад сподобався і батькам учнів. Пані Світлана – мати другокласниці Мілани. Каже, тепер її дитина просто біжить до школи. Ми могли тільки мріяти про такі круті умови. Тому моїй дитині все подобається, і нові парти, і нове обладнання, і купа дидактичних ігор. Вони задоволені. Директор ліцею зазначає, після реконструкції заклад не впізнати. Підрядники зробили нові перекриття, замінили комунікації, покрівлю, встановили енергоощадні вікна, двері та благоустроїли подвір'я. Рівненькі стіночки, сучасні двері, сучасні вікна. Все як повинно бути. На подвір'ї школи, на оновленому подвір'ї, раніше у нас, не буду вам говорити, яке було подвір'я раніше. Значить, ви бачите, яке воно зараз. І це прекрасно. Значить, плиточкою вилажено. Наразі в регіоні поступово осучаснюють освітню інфраструктуру, будують нові стадіони, ремонтують школи та дитсадки. Наразі от ми нещодавно відкрили 2 таких великих стадіони, на яких відбулися товариські футбольні матчі. Це на самому путі Придніпровське та Дніпровське Дніпровської області. Також дуже приємно, що ми відкрили в Покрові дитячий садок, який збудували з нуля. Шкільний поріг Апостолівського ліцею цьогоріч вперше переступили 79 першачків. Загалом тут навчаються понад 500 учнів. Вікторія Вахрушина, Борис Єфімов, Open News, телеканал «Відкритий».